O sea, ¿qué vas a hacer? ¡Vamos!
звивайся, а сухий дубель завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий казаче, завтра попід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра попід буде. А я морозу, хай не боюся, верніться додому. Ой, ми хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, рагалів ми, хай розпіватися, дома налягає. Ой, рагалів ми, додому вертайся, гетьман не пускає. Ой, рагалів ми, додому вертайся, гетьман не пускає.
Шановне товариство, я так розумію, що в цьому залі зібрались люди, які всі розуміють українську мову, тут всі наші, всі свої. Але ж я так ще знаю те, що не всі в цьому залі полюбляють тільки українську музику. Ну, це звичайно, це на першому плані. Але ж є люди, мабуть, які ще полюбляють симфонічну музику. Є такі чи нема? Є. Ой, є аж 5 чоловік. Так оце зараз для вас усіх. Ми виконуємо симфонічну ораторію. О. А, ораторіальну симфонію. Ораторіальна симфонія з трьох частин. Першої, другої і от, як її? Третій, от дякую. Ну, от знаєте все-таки симфонію, знаєте? Жабка загоряча. Пам'яті українських колгоспів присвячено. Перша частина, first part. Лірична частина, Andante cantabile. Друга частина, second part, є така allegro moderato. І третя частина, third part, це така розповідає про колгоспну ферму. Соло, ліричне соло на бугаю, виконує лауреат конкурсу смикально-бухальних інструментів імені кінця перебудови, народний артист радянського району міста Києва Ігор Радушний. Зустрічайте, будь ласка. Лауреат, бугай. Анданте кантабіле. На колгоспній фермі. Музика.
Батаки! Ану, підходь ближче. Та, може, заспіваємо всім козакам у цьому залі пісню, яку вже не співали, мабуть, на Україні років 300. Прощай, село рідне! Прощай, село рідне, прощай, Україно, прощай, сад зелений, прощавай, дівчино. А в тім саду зелений, там сонечко сяє, веселих людей. Ану, веселу пісню! Та ні! Як? Давай вже краще саму веселу пісню! Ні. Саму-саму веселу пісню. Ой, на горіці там стояли, ой, на горіці там стояли. Ой, тиханка, яке в тебе горе.